У четвер опівдні ми спостерігали таку картину. Мер міста і головний архітектор в супроводі чоловіка на інвалідному візку гуляли центром міста і щось йому розповідали. Поручні тут мають бути. Фіксую. Все запам'ятовую. Трохи пізніше ми з'ясували. Наші керівники супроводжували Дмитра Щебетюка. Засновник та ідейного натхненника проєкту «Доступно.UA». Людину, яка проводить до дії механізм в організації доступності в Україні. І ще цікавий факт. Тричі Дмитро входив до топ-100 найвпливовіших українців від журналу «Фокус» і отримав нагороди топ-30 under-30 від «Київпост» та «Human Rights Tulip» від Міністерства закордонних справ Нідерландів. На зустрічі в музеї з Дмитром Щебетюком зібралось досить багато представників Славутицької громади. А якщо врахувати, що Дмитро багато подорожує і що він хороший оповідач, то було чого послухати. У 2015 році, в листопаді, ми заснували з подругою ініціативу «Доступний.UA», метою якої перша була це перевірка закладів на доступність. Історія була така, як я казав, я не збирався в громадський сектор влазити і так далі. Але хотілося все ж робити щось хороше, і ми пішли в один заклад і так спілкувалися з подругою. Кажу, було б круто, він був недоступний в Києві, тому що там ми хотіли посидіти десь. Єдине, що доступне було, це Макдональдс, те, що я знав, але не Макдональдс, і ти хочеться затишку, якогось комфорту. І вона згадує, тут є суші-бар поряд, пішли туди. І згадує, ой, ні, стоп, там три сходинки, не підемо. А я думаю, чому це якісь фізичні обмеження мають обмежувати простір, куди я можу потрапити, мене і моїх друзів і так далі. Кажу, ні, пішли, ми організуємося, там потрапимо. Ми сиділи в тому закладі і кажу, ну, справді ж в Україні є активні люди на візках, які ходять в різні заклади, так само по цих сходах і так далі. І було б круто, щоб вони писали, ну і ми писали там в книгу відгуків, привертали до цього увагу, тому що на той момент дуже активна була тема така замкнене коло, коли власники закладів казали, до нас не ходять люди на візках, на що нам робити доступно там і так далі, зручно, пандуси ці всі. А люди на візках кажуть, стоп, як ми можемо до вас ходити, якщо ви недоступні. Ось, і однією з цілей наших було на той момент особливо це розірвати це замкнене коло, а з іншої сторони, історія була про те, щоб показувати, не тільки привертати увагу власників закладів до питання доступного безбар'єрного простору для всіх, але і показувати людям з інвалідністю, що є все ж таки місця, куди можна потрапити, тому що дуже багато по телебаченню, по ЗМІ показували всюди жахливо і так далі. Ти подивишся телек, ну зараз якось, на щастя, краще ця тема якось висвітлюється, говорять і про можливості. Ось, а так подивишся телек і розумієш, що тебе там ніхто не чекає, і цей світ точно не для таких людей, які пересуваються на візках там і так далі. Сподіваюся, що наш приїзд надихне і підтримує вас в вашому прагненні ставати зручними для всіх. Ну і в чому історія ще? Тому що от до закладу доходиш і ти не знаєш, чи він доступний, чи недоступний. І ми вирішили писати про ці заклади, щоб люди розуміли, що ага, от, я туди дійду і попри всі ці бар'єри, які я подолав, я потраплю в місце, де мене чекають. Типу, ну де мені буде зручно, я зможу випити чаю, каву і так далі. І ми почали писати такі звіти, ходити постійно в різні заклади і так далі. У нас дещо занижені параметри, аніж в державних будівельних нормах. Тому що загалом, якщо брати ДБН, то в Україні відсотка 4, може, це доступні заклади, простори. А якщо брати ще й враховувати потреби незрячих людей, то це взагалі там 1%, кажуть. Ось. Ну і от у нас є це нагорода доступної рекомендує, нагорода відкриті двері, де нагороджуються найкращі практики доступності в Україні. Ідея в цьому всьому була в тому, щоб привертати більше уваги сусідні заклади, локації і так далі до питання доступності. І причому своїм проектом постійно це висвітлювати впродовж року, не тільки там на 3 грудня, коли День людей з інвалідністю, і там мандарінки, вся фігня, і відчіпіться. Типу, ось, згадали, забули. І пояснювати, в чому суть. Директор музею провів екскурсію по музею ЧАЕС, розповів про Прип'ять, і після цього був підписан меморандум про співпрацю «Геодоступне.UA» і міською владою Славутича. Ви всі знаєте, що ми почали рух в напрямку безбар'єрності, і чим далі по ньому рухаємось, тим більше розуміємо, що отримуючи досвід, ми отримуємо тільки більше питань на відповіді.
що робити далі, як це працює, як це використовується. І нам важлива експертна думка, нам важлива експертиза тих людей, які займаються цим вже набагато більше, ніж ми, принаймні в тому сегменті, про який ми сьогодні будемо вести мову, це фізична безбар'єрність. Тому сьогодні у нас дуже важлива подія, у нас, чи у вас, чи у нас з'явились партнерські відносини з командою «Доступно.UA» щодо співпраці в напрямку безбар'єрності, щодо обміну досвідом. Нам важлива ваша експертиза, нам важливо знати, що відбувається принаймні в Україні, бо через цей ковідний період ми не можемо відвідати ті країни, які трошки попереду відверто, ніж Україна сьогодні перебувають в цьому напрямку, і підгледіти, щоб не вигадувати велосипед, як бути правильно. Але статус лабораторії, я вже про це сьогодні казав, дає нам певні переваги. Ми можемо повалятися, але головне виправляти свої помилки і робити так, щоб було зручно. Тут дуже важливо розуміння безбар'єрності, для чого ми це робимо. Хто це використовує і як використовує, а не просто для того, щоб створити якісь відповідності ДБН. Не завжди, до речі, ДБН, на мій погляд, відображають необхідність та, яка існує насправді по факту. І наше завдання – відпрацювати ці стандарти, щоб їх далі трансформувати на всю Україну. Я вам дякую, що ви сьогодні в Славутичі. Я отримую задоволення від спілкування з вами. Сподіваюся, що вам сподобалось наше молоденьке, наймолодше в Україні місто пост Чорнобиля. Мабуть, є в цьому символіст, що ми саме в музеї Чорнобильської атомної електростанції підписуємо наш меморандум. Ми нерозривно з цим зв'язані і пов'язані. І Славутич за свої 34 роки проходить трансформацію непросту від монопрофільного міста, яке було зорієнтоване на виключно генерацію електроенергії. І я вам скажу, один енергоблок атомної електростанції в той період генерував електроенергії в день на 980 тисяч доларів. Дякуємо вам, що зайнялися і щиро перейнялися цією темою, і раді бути тут і нашій подальшій співпраці в цій сфері, тому що місто, мабуть, перше місто, яке ось так просто з нуля захотіло і почало щось робити. Є в Україні справді чимало досвіду, навіть не треба їхати в Європу, щоб переймати його, і в нас його дуже багато, бо я дуже багато катався, тому з радістю поділимося і раді співпраці. Наша програма безбар'єрності з'явилась трошки раніше, ніж стратегія державна, яку була прийнята в Україні, якщо не помиляюсь. А наша програма вже була запущена, ми її голосували на сесії. І ми вже бачимо, що ми не врахували багато речей, які ми просто не розуміємо, що безбар'єрність – це ж не лише фізична безбар'єрність. Там є багато складових, і деякі з них не так важкі фінансово в реалізації, але дуже важкі в ментальній реалізації, в зміні свідомості. Як приклад, я вже розповідав, коли люди виконують певні роботи, навіть по простому заниженню переходів через вулицю, запитуєш, навіщо ви це робите, зазвичай відповідь така: нам сказали, ми робимо. І от це зламувати треба. Треба давати людям розуміння, що безбар'єрність, вона повсюди. Навіть смарт-сіті, вчора ми з нашим архітектором, з Дмитром Баглаєвим, були на форумі смарт-сіті, смарт-білдинг. Це ж теж безбар'єрність, коли ми використовуємо сучасні технології для того, щоб мати доступність до тих чи інших послуг. Тому задоволенням послухаємо вас, послухаємо вашу експертизу і будемо раді співпраці, і будемо раді бачити в Славутичі на будь-яких заходах. І просто так, приїздіть на вихідні, а я думаю, ви будете бачити з кожним приїздом своїм, що наша мапа безбар'єрності з червоної стає все зеленішою і зеленішою. Договір підписано, сторони обмінялись рукостисканням. Залишається сподіватися, що найближчим часом наше місто увійде у першу п'ятірку рейтингу доступних міст України. А принцип роботи «Доступно.UA» цілком гідний, щоб його взяти і Славутичі на озброєння. Братись за діло легко та з посмішкою. Ми робимо, що нам подобається, та нам подобається, що ми робимо. Ми хочемо, щоб в Україні люди мали рівні можливості, незалежно від рівня мобільності.